Безпілотний літальний авіаційний комплекс F-2M був представлений в Одесі під час святкування Дня ВМС. Комплекс розроблений відповідно умов та з урахуванням особливостей застосування у військово-морських силах. Планується базуватись на малих кораблях типу «Ембакал» такого. Так як можливості нема великої площадки, вони будуть сідати на воду і потім підбиратися з води вже. Розробляється він тільки в інтересах ВМС Збройних сил України. Наразі проходять державні випробування та вирішуються питання про постановку даного комплексу на озброєння.